Ще на початку вторгнення росіяни дуже гарно і дбайливо вимальовували стрічки на картах. Стрімкий наступ зі сходу, висадка морського десанту на півдні та блокування акваторії. А на півночі стрімке просування наземними силами та висадка десанту з повітря. Силам оборони України вдалося зірвати плани росіян, втім, частина півночі загарбники все ж таки встигли окупувати. Чорнобильська АЕС теж була захоплена. Як це вдалося окупантам і які наслідки? Відповіді на всі ці питання шукають автори документального фільму «Чорнобиль. Назад у майбутнє». Результатом їхньої роботи стане відео, створене за допомогою технологій доповненої реальності. Це даруватиме глядачу відчуття максимального занурення в атмосферу тих подій. Анатолій Журавльов розповість більше. Зараз якраз про екіпаж Вільмокрилу, який там знімав, вимірював дози радіації. Я зараз над припитом переглядаю фото. Дуже багато фото. Завдяки сучасним технологіям у всіх цих людей з'явилася можливість бути одночасно і в сьогоденні, і в минулому. Фактично в Славутичі, а віртуально в Чорнобильській зоні. Це Припять вже. Глядачі бачать уривки документального фільму «Чорнобиль. Назад у майбутнє». Ідея створити стрічку народилася в авторів іще до повномасштабного вторгнення Росії. Понад 5 років ми займалися саме тематикою Чорнобиля, дослідженням культурної спадщини, оцифруванням, поширенням інформації. І головне, що ми досліджували і пояснювали світу, це інформаційну катастрофу Чорнобильської аварії. Після тимчасової окупації Чорнобильської АЕС творці зрозуміли – це ще одна сторінка, яку необхідно додати до проєкту. Ось кадри трейлеру майбутнього фільму. Це 3D-реконструкція тих подій. Російські загарбники на території ЧАЕС. Автори переконані, така картина завдяки доповненій реальності допоможе глядачу зануритися в атмосферу часів окупації атомної станції. Ніколи не було такого, що йде війна. І просто зараз ти можеш в цьому плані реальності з якогось іншого місця опинитись всередині військових подій. Це унікальні можливості. У Славутичі автори проєкту зібрали фокус-групу, щоб почути, які допрацювання потрібно зробити у фільмі. Адже саме в цьому місті проживає чимало колишніх і нинішніх працівників ЧАЕС – ліквідаторів катастрофи. З 93-го року до землетрус. Я з 93-го року до землетрусу була, тому дуже багато місць знайомих. І в Прип'яті я була, і від зверху мені дуже це нагадало. І з приладом ставок я всюди обійшла пішки. Зараз подивилася зверху, як він виглядає. Потім ще, допустимо, гараж зупинялася. Дивлюся, всі місця мені знайомі. Автори проєкту отримали і цілком конкретні рекомендації від учасників фокус-групи. Якщо це ти не знаєш, що це градирня, ти під неї стоїш. Треба інформацію ще допомогти. Так, ти просто не розумієш. Ну, якась споруда там, ну, красиво так, гарно. Можливо, якісь звуки більш громкі, щоб були, щоб дійсно цю всю атмосферу. Але візуал – це дуже круто, це дійсно. Автори фільму обіцяють дослухатися до зауважень і продовжують свою роботу над проєктом. Анатолій Журавльов, Олег Невідомський, подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».